Хотів бути ніндзею. В 15-14 я почав займатися різними східними там. Руслі наслідував. Правда. В 15 пішов на кікбокс. Десь там потім загубився, але в 19 років у мене була зустріч з Ісусом. Дуже така глибока зустріч. Але коли дивлюсь на Марію, я чув, що їй було десь років 14, коли до неї прийшов архангел Гавриїл. Їй було десь 14 років. В тому часі і тепер таких, можна скажемо так, більш простих, примітивних в доброму сенсі цього слова суспільства, дуже швидко люди дозрівають. В 13, 14, 15 жінка вже готова стати жінкою для чоловіка і мамою. Вже готова взяти відповідальність за життя. Чоловіки теж трошки пізніше, десь 20, ми пізніше з вами дозріваємо, ніж жінки. Але Марія в 14 років має цю зустріч. Сьогодні загуглив Тереску, бо ми сьогодні в гостях у Терески. Тереска від дитятка Ісус прийняла рішення в 13 років, що вона хоче піти в монастир до кармелітанок. Хто знає, скільки їй було років, коли вона вступила в монастир? 15. 15 років їй було, коли вона вступила в монастир. Тобто теж такий момент, як ми бачимо, що в молодому віці можна піднімати життєво важливі рішення. По ідеї, я в 19 років прийняв рішення, що я йду в монастир. Мої батьки сказали собі, а, пройде, його пройде. Всяке в нього було, і з легкою атлетикою займався, і кікбоксом, і де він тільки не був. І в монастир піде, і ненадовго, напевно, його хватить. Не вийшов, слава Богу. Мені дуже добре в монастирі. І чому добре? Один, властиво, з моментів, на який я сьогодні хотів би звернути нашу увагу, це я знайшов в Ісусі правду, яку завжди шукав. Знаєте, ми молоді більше шукаємо, якби щоб було чесно, було справедливо. Чесного друга, справедливу подружку. Тобто є в нас таке прагнення, особливо в молодих, от, знайти оцю правду. Прошлий тиждень читав папу Франциска, який сказав такі слова. Може ви підтвердите, але він говорив про молодь. Молодь хоче, щоб до них говорили прямо, без розповідей, незрозуміло про що. Говорили без брехні і без лицемірства. Тобто ми з вами маємо щось таке, бо я себе теж вважаю молодим, що ми не хочемо, щоб нам брехали. Щоб якщо хтось говорить, говорив прямо. Часто ми відходимо від дорослих людей, бо вони починають брехати. Тато, мама щось брешуть, вони нечесні до кінця, вчителі щось брешуть, світ комбінує, бреше, всі брешуть, і ми в якомусь сенсі починаємо бунтувати. Найгірше, коли самі починаємо брехати. Поки людина молода, в неї досить велика вразливість до того, щоб не попасти в брехню. І з однієї сторони ми з вами маємо правду і чесність, а з другої сторони ми маємо брехню і лукавство. Я пам'ятаю, коли я почав брехати, мені було теж десь років, не знаю, чи я вже десь в четвертому почав втікати зі школи, пропускати уроки. Ну, це було зв'язано з чим? Що я почав брехати. Або коли приходив додому, тато, мама питалися, що там тебе в школі? Труд, праця, малювання, спів, повторити, фізкультура, повторити, тобто що в тебе там вчитися. Ну і так я починав обманювати. В молодому віці брехати. Брехати батькам, брехати бабці, брехати вчителям, брехати дорослим. Тобто я почав жити в такому світі, віддалився від дорослих, і я почав брехати, і ми почали брехати. Тобто ми почали брехати групою. Ми створили групу молодих брехачів. Але коли людина починає брехати, це її втягує в болото брехні.
Так? Людина думає, що вона крута, тому що вона тут обманула, сям обманула, тут обдурила, там лоха знайшла, там лохиню знайшов. І йому рахується. Не знаю, як в вашому часі, але в нас, якби в моєму часі, коли я виростав, 90 роки, то було таке поняття, тобто когось обдурити, це от, ти крутий, бо ти когось обдурив. Але брехня зневолює, вона впроваджує в в'язницю, і мало того, вона спотворює, брехня спотворює. Ти стаєш уродуваним цією брехньою, засліпленим, але говориш, що це всі інші дурні, всі інші уроди. А ти один єдиний можеш бути таким самим розумним, який можеш всіх обманювати і обдурювати. І в кінцевому етапі, якщо людина залишається в такій брехні, брехня вбиває. Брехня вбиває. Вбиває душу. Лукавство вбиває людину. Вона спочатку гниє, а потім вона помирає. За брехню людину можуть вбити, але людина не віддасть своє життя за брехню. Розумієте, про що? Яка різниця? За брехню можуть вбити. Але ти не пожертвуєш собою за брехню. Ти сам можеш вбити під впливом брехні. Наприклад, всі фарисеї в дужій мірі, Пилат, це були люди лицеміри, забріхані. Вони не хотіли йти за правдою. І що вони зробили? Вони вбили правду. Вони вбили Ісуса Христа. Брехня вбиває правду. Брехня вбиває правду в нас. Лицемірство вбиває правду. Фальш вбиває правду. Коли я брешу, коли ти брешеш, ти помираєш. І стаєш інструментом, через який можна вбити. Чому так є? Тому що за брехнею криється вбивця, отець брехні. Чули за такого? Отець брехні. В 8 розділі Євангелія від Йоанна Ісус говорить до одних людей: ви живете в брехні, тому що ви слухаєте отця брехні. Батьком він є вашим, і звати його диявол. Той, хто бреше, той є дитиною. Увага, це можуть бути дуже важкі слова, але давайте бути прямими. Брехня в прямому зв'язку з Отцем брехні. Дух Святий, Дух істини не прийде, якщо людина бреше. Ісус не буде жити в людині, яка бреше. Ангел Гавриїл не зможе прийти до людини, яка бреше. Ангел Михаїл, Архангел Михаїл може прийти відігнати ангела брехні. Але брехня людину прямо зв'язує з отцем брехні. А що значить, що є отець брехні? Що він через брехню народжує своїх дітей. І тепер дивіться. Ми стоїмо перед вибором, якою дорогою ми підемо. Чи ми будемо дітьми брехні, чи ми будемо дітьми істини. Коли хтось бреше, він закритий на Бога і на Духа Святого, на Духа Правди. І така людина відходить від Бога. Брехун стає слугою темряви. Увага! Брехунка стає слугою темряви, інструментом темряви. Марія говорить: ось я слугиня правди, я слугиня Господня. В них є дуже щира і пряма розмова з Архангелом Гавриїлом. Дуже все просто. В правді, в Бозі все просто. Бог простий. Це ми ускладнюємо життя. Через що? Через брехню. І коли людина забріхується, вона поневолюється, і тоді їй стає щораз складніше жити. Кожний з нас вибирає, чи служити темряві, чи служити брехні. Ось цей переворот в мені настав, коли мені було 19 років. З однієї сторони, можна сказати, це і не такий дорослий,
Але я вже тоді, в 19 років, я в 16 років вже вважав себе дуже дорослим, крутим молодиком. Тата, ми там так ходили, о, такі круті були. Вже дорослих не слухали, правда? Вже все знали. Але оказалося, що ну, це не зовсім так було. І тоді, власне, у мене цей став момент, коли якось я усвідомив, що є в брехні, тому що вибір служити правді теж дуже чітко може стати тоді, коли ти усвідомлюєш, що ти живеш в брехні. І ти розумієш, що ця брехня – це болото, воно тебе поневолює, вбиває, окрадає, і ти робиш вибір – я хочу служити правді. І дивіться, це неможливо служити правді без спільноти, без церкви, без таїнств, без Святого Писання. Неможливо без Ісуса служити правді. Неможливо. Тому, якщо ти хочеш служити правді, ти на властивому місці. І навіть якщо ти прийшов по інерції на тусовку якусь, нехай це слово буде для тебе таким світлом. Ти хочеш бути слугою правди, чи ти хочеш обманювати самого себе, що ти прийшов потусити, і ти будеш уникати ту програму, яку Дух Святий приготував, Дух Правди приготував через організаторів. Ти будеш стояти перед вибором, якому духові піддашся кожну мить. Чи скомбінувати, чи обманути, чи збрехати і бути інструментом темряви, чи віддавати життя за правду і бути інструментом Духа Святого. Марія є слугиною правди. Так, як колись я сказав, хочу стати по стороні правди. Запрошую тебе, щоб ти сьогодні сказав ці слова. Я хочу стати по стороні правди. Я хочу бути слугою правди. Я хочу бути воїном правди. Воїном світла. Я хочу бути, піти за тобою і служити цьому. Шукати цю правду, говорити правду, відстоювати правду, бути правдивим і чесним. Ось вибір за тобою, за мною, кому ми сьогодні служитимемо і кому ми в ці дні служитимемо. Пропозиція для вас така від мене, щоб ви особливо звертали в ці дні увагу на те, коли захочете збрехати, захочете обманути, захочете злукавити, щоб зробити вибір. Ні, я хочу бути чесним, я хочу бути правдивим, я хочу бути щирим. Не раз це може бути зв'язано з тим, що ти, можливо, відважишся піти проти компанії. Знаєте, у нас є така поговорка «за компанію і жит повісився». Не знаю, що це правда значить, але що компанія може бути сильніша від твого вибору. Так? Не йди за товпою. Наберись відваги. Для цього тобі властиво створені умови. Ці всі молитви, сповідь, свята меса, молитва перед святими дарами, вся програма в дужій мірі створена для тебе, щоб ти міг в ці дні вибрати правду. Вибрати все те, що Дух Святий тобі в цьому часі приготував. Ми створили для вас простір правдивості. Ми, організатори, теж будемо старатися бути з вами чесними і правдивими. Якщо ти маєш на серці якусь брехню, ти відчуваєш, що ти десь забрехався останній час, запрошую тебе, щоб ти особливо в цій сповіді, яка буде сьогодні, коли ми повернемось, звернув увагу на всю ту брехню і нещирість, яка відбувається в твоєму житті. Бажаю тобі і всім нам засмакувати цю радість життя в правді. Це дає свободу і дає дуже велику силу.